Це шоу «Мир чи війна», і в третій частині нашої програми ми будемо говорити про тему, яка стосується абсолютно кожного українця, незалежно від віку. Це пенсії. Минулого тижня прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що через 15 років Україна вже не зможе виплачувати пенсії. Бо нація старіє, молодь, яка працює, виїжджає за кордон, і тому вихід тут або позичати гроші, або підвищувати податки для тих, хто працює удвічі. І от хочеться повернутися трошки до попередньої теми, до виборів. От як виборцям, да, трошки не договорили, і далі перейдемо до пенсії. От як виборцям напередодні виборів, коли всі очікують якогось надій, о, які коли люди переповнені сподівань, чути такі заяви? Нестор Шуфрич. Спасибо за возможность высказаться. Я имел возможность задать вопрос министру здравоохранения. У меня была реплика госпожи Лесе. Я постараюсь все три темы сейчас объединить в одну. Ковид. Что мы услышали? Что мы ко всему готовы. Нету кислорода. Кислород не разведен по больницам. Мы это начали делать сейчас. Масок не хватает, тесты недоступны. На вопрос, как тестировать членов семьи больного ковидом, ответ министр не дал. В каком случае тесты будут бесплатные в частных клиниках, министр ответ не дал. 32 КТ сегодня стоит в стране еще со времен Януковича. Их не размещают, покупают новые по завышенным ценам. Выборы. Слуга народа нигде не участвует, их никогда не было. Они зарегистрированы везде, лишили 500 тысяч граждан на Донбассе голосовать, а сегодня в Николаеве административным путем, используя ресурсы, как говорят Давида Арахами, который там руководитель областной организации, снимает оппозиционную платформу «За жизнь» с выборов. Хотя мы там лидируем по уровню поддержки. И третий пенсии. Вопрос, о котором мы говорили, о пенсиях. Скажите мне, а что, у Шмыгаля нету понимания того, что в принципе надо бы, чтобы был рост ВВП? Если будет расти внутренний валовый продукт, будет расширяться база, которая будет обеспечивать поступление в налоги и налогов, и тогда ни у кого не надо будет деньги одалживать, и тогда не надо будет пугать людей. Второй вопрос. Так сделайте так, чтобы люди не уезжали. За полтора года нахождения при власти зеленые сократили объем субсидий почти в два раза. И в этом бюджете продолжают снижать. Скажите мне, неужели за этот год люди стали жить в два раза больше? Но это же не по совести. С выборами вы поступаете подло. Сначала лишаете людей возможности голосовать на Донбассе, а потом там, где проигрываете, не допускаете к выборам. А сегодня, вместо того, чтобы дать людям возможность работать, вы им говорите, нет, вы уезжаете за границу, поэтому мы не будем платить через 10-15 лет пенсии пенсионерам. Это безответственно. Это не по совести, еще раз говорю, это подло. И так как вы обманываете с тем, что вы готовы бороться с ковидом, вы так обманываете людей во всем. А выборы состоятся. Не благодаря, а вопреки. Я скажу почему. Потому что власть понимает, что ее падающий рейтинг в случае переноса выборов вообще будет нулевым. Поэтому даже если люди смогут приползти на избирательные участки, они это обеспечат. Потому что любой перенос выборов – катастрофа для власти. К сожалению, власть сегодня исходит из необходимости поддержать собственный рейтинг, а не из интересов наших граждан. Во всех трех вопросах – ковида, выборов и пенсионного обеспечения. Сделайте так, чтобы экономика развивалась, чтобы люди возвращались, а не пугайте сегодня пенсионеров. Дякуємо, ми вас почули. До речі, у нас сьогодні буде включення українки з Німеччини, яка багато років там прожила, і ми зможемо порівняти, як, власне кажучи, ця ситуація з пенсіями відбувається за кордоном та в Україні. От питання зараз до голови пенсійного фонду. Говорили, що за границей така ж тяжела ситуація з ковідом. Ну, от ми в цьому якраз і порівняємо. От ми услышимо, за границей є все. А у нас начинают делать только сейчас, а 2,3 миллиарда долларов мы выделили, а украинцы дали возможность в марте, апреле, через жесткий локдаун, жесткий карантин подготовиться, и 6 месяцев Бог нам подарил фактически отсутствие ковида. Сегодня взрыв, и для власти это снова все новое. К сожалению. Пан Капінус, уже зараз в Украине пенсионеров на 1 миллион больше, ніж платників єдиного соціального внеску. Це, ну, насправді дуже така цифра вражаюча. Дефіцит пенсійного фонду зростає,
бізнес закривається і не лише в Україні. Що робити? Хто буде платити пенсії? Де брати гроші? Дякую за запитання. Якщо можна, я трошки внесу корективи, оскільки якщо говорити на мільйон менше, то це працівників, а нанятих працівників. А якщо говорити про платників єдиного соціального внеску, то їх на сьогодні трошки голосніше. Їх на сьогодні більше 12 мільйонів. І це означає, що їх на сьогодні більше, ніж чисельність пенсіонерів, які на сьогодні 11 мільйонів 200. Якщо говорити з приводу того, що робити, і посилатися до тої теми, з якої розпочали з приводу тезиса прем'єра, то я хочу сказати, що коли якраз відбувалася селекція, то говорилось трошки про інше. Говорили про те, що у нас відбувається старіння населення. І це характерно не тільки для України, це характерно для інших країн. Якщо брати ту ж саму Європу, ми бачимо там такі ж самі тенденції. Якщо говорити про Україну, на жаль, ми на сьогодні маємо ситуацію, коли у нас існує із трьох рівнів пенсійного забезпечення, які існують в інших країнах, солідарний і третій рівень не обов'язковий накопичувальний. І прем'єр говорив про прості речі, що в сьогоднішніх умовах, якщо нічого не робити, то це буде говорити, що через 15 років буде ще більше старіння населення і буде ще більше питань, які потрібно буде вирішувати. Відповідно, концентрувати свою увагу потрібно вже сьогодні і починати вживати належних заходів. Поради, от що робити мені? Що мене чекає через 15 років, коли я працюю? Напевно, що буду виходити на пенсію, мені вже зараз треба відкладати щось. Перш за все, якщо говорити про солідарний рівень, це чудово всі знають, що сплата одного покоління для того, щоб отримували пенсійне забезпечення інше покоління. От якраз ми почали з приводу єдиних, скажімо, сплати застрахованими особами, єдиного соціального внеску, і я хочу зазначити, що насправді ми сьогодні маємо більш уваги приділяти охопленню населення. Оскільки у нас населення на сьогодні охоплене не в достатній мірі, і тому ми маємо таке співвідношення, коли у нас 12 мільйонів застрахованих, де-факто платить пенсійне забезпечення для 11 мільйонів працівників. Якщо подивитися по інших країнах, у них коефіцієнт близько 2:1, коли двоє працівників платить за одного пенсіонера. Відповідно, якщо ми розширяємо кількість працівників, які платять єдиний соціальний внесок, це означає, що це фонд для того, щоб люди, які отримують пенсійне забезпечення, мали вищий рівень пенсійного забезпечення. Це перше. Друге, те, про що якраз говорив прем'єр, це запровадження другого рівня накопичувального обов'язкової системи. Ви вже в 21-му будете це впроваджувати? На сьогодні підготовлено ряд законопроєктів, які говорять про те, що буде запровадження з 21-го, відповідно, якщо Верховною Радою буде схвалено, то відповідно запровадження буде з наступного року. Дуже багато питань, хто буде контролювати, хто очолює протягом. Давайте подивимось на цю проблему не лише з точки зору пенсіонера, а з точки зору того, хто платить податки. Тетяна Острікова, ви як економічний експерт, допоможіть розібратись з цифрами. От прем'єр заявив, або підняти податки, або не буде чим платити. От станом на зараз підприємець в середньому платить 40% податків зі свого доходу. Для того, щоб покрити цю дірку, то що треба, 80% платити чи як? Давайте зразу знімемо напругу. Є ще один вихід. Прем'єр-міністр не відкрив Америку, що є такі проблеми, як старіння населення, як міграція трудова, заробітчани, да? Тобто працездатне населення працює не в Україні, а в інших країнах. Відповідно, не платяться податки в бюджет України. І третій фактор – це нелегальна зайнятість. Тобто це ті, хто працюють або неофіційно, або отримують мінімальну заробітну плату і з неї платяться відповідні податки. Є ці три виклики. І задача прем'єр-міністра – не говорити студентам, що ці проблеми є, а давати адресні відповіді на кожен з цих викликів, паралельно з цим пропонуючи і що робити з пенсійною реформою. Наприклад, старіння населення. Як цьому виклику дати адресну відповідь? Стимулювання народжуваності, щоб жінкам українським хотілося народжувати, щоб вони відчували себе захищеними, щоб були виплати на дитину такі, на які можна дитину прогодувати. Знову ж таки, питання житла, питання смертності, смертність від онкозахворювань, від серцево-судинних захворювань. Тобто це питання медицини. І прем'єр-міністр – це та посадова особа, яка має давати відповідь на ці питання. Йдемо далі. Міграція. Що ми можемо сьогодні запропонувати? Наприклад, людям, які виїжджають в Польщу.
Наприклад, ті, які виїжджають в Німеччину, ми не переб'ємо їх зарплатами. Да? Тобто ми не запропонуємо, сьогодні бізнес не запропонує таку зарплату, щоб людина не виїхала в Німеччину. Бо вона їде не тільки за зарплатою, а й за рівнем життя, за рівнем медицини, за чистим повітрям і так далі. Але, наприклад, Польща. Достатньо пропонувати зарплати на 20-30% менше, ніж у Польщі. Це ті гроші, які люди витрачають, наприклад, на оренду житла і так далі. Щоб люди не виїжджали. Що сьогодні прем'єр-міністр робить такого, щоб допомогти бізнесу, малому, середньому, зберегти цих людей для України? Яка програма сьогодні впроваджена? Які заходи підтримки? Це ж теж все впливає на наповнення пенсійного фонду єдиним соціальним внеском. І нарешті доходимо до власне неофіційної зайнятості. Ви будете здивовані, але єдиний шлях, як цьому запобігти, це знижувати податки на фонд оплати праці, стимулювати, запрошувати бізнес виходити з тіні і сплачувати офіційні заробітні плати. І інформаційна роз'яснювальна кампанія серед людей, що вони мають просити роботодавця платити повну зарплату. Не показувати лише мінімалку, оформлювати офіційно, тому що це впливає на податки, це впливає на майбутню пенсію. Без цього ми нікуди не звинемось. І основне питання перед впровадженням накопичувального пенсійного рівня, він не буде стосуватися нинішніх пенсіонерів, він буде стосуватися тих людей, яким сьогодні 35-40 років. Тобто це той крок стратегічний, який ми маємо зробити на майбутнє. Але перед цим прем'єр-міністр, знову ж таки, має дати відповідь на кілька питань. Це будуть мільярди гривень, які будуть відраховуватися з наших заробітних плат. Звідки? З частини, яку отримує робітник, працівник на руки, чи, наприклад, з єдиного соціального внеску? Це перше питання, щоб не збільшити податкове навантаження, тому що це навпаки загони в тінь. Друге питання, хто буде адміністратором цих коштів? Пенсійний фонд, чи як там пропонують створити ще один державний орган, пенсійне казначейство, чи це буде якісь приватні фонди, до яких, можливо, сьогодні немає такої довіри? І третє, найважливіше питання. Ці кошти будуть в гривні чи в валюті? І куди вони будуть інвестуватися? Як сьогодні ставки по депозитам не перекриють інфляцію. 100 гривень, які я відрахувала сьогодні, і 100 гривень, які будуть через 25 років, коли я, можливо, вийду на пенсію. Це зовсім різні 100 гривень. Тому основне питання, в Україні нема куди інвестувати, хіба в ОВДП. І не давши відповідь на це питання, говорити про просте таке, знаєте, а давайте введемо, а давайте. Тільки тоді не треба буде говорити і давати відповідь людям. Це буде те саме еліта-центр, це будуть ті самі банки, яких вивели з ринку, і це будуть, можливо, також є великі ризики, що це будуть втрачені кошти. А от давайте дякуємо за ваш коментар. Давайте якраз і запитаємо людину, пані Людмила, мешкає в Берлині вже 30 років. Як ви нас чуєте? Добре, чую. От ми зараз говоримо, чому українці тікають за кордон. Ви, правда, виїхали вже давненько, але ж, тим не менше, якісь мотиви у вас були для цього. От ваша думка, чому українці виїжджають і ваш власний досвід. Ви працювали в Німеччині 30 років, ви отримували заробітну платню. Яку саме і яка пенсія у вас зараз? Дякую за запитань, багато запитань, але постараюсь конкретно відповісти на них. Ну, виїхала я з мотивів спочатку за 30 років. Це було, звичайно, не така думка, що я хотіла покинути свою країну. Я її дуже люблю і до сьогоднішнього дня я залишалася українкою і залишаюсь нею. Ну, так склалася доля, що я ще заїхала в демократичну Німеччину. Але потім знову виїхала в Україну і повернулася уже в об'єднану Німеччину. З перших днів я влаштувалася на роботу, дякую тому, що знала мову. Тому що, хочу сказати, ті люди, які виїжджають, якщо не знають любої мови, вони не будуть працювати на таких ну, відповідних роботах, які щось ну, для задоволення. Пані Людмило, але ж тим не менше, українці продовжують масово виїжджати за кордон, зокрема в Європу. Чому? Навіть зголошуючись фактично на інший соціальний статус. Так, я думаю, що, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла, але чомусь виїжджають і думають, що українці, які за кордоном, вони мають багато грошей. Але, звісно, зарплата більша,
але відповідальність і робоча обстановка набагато, ну, так сказати, дисципліна вимагає напруження. Умови, звичайно, якщо я беру, я не беру Польщу, бо я дуже мало там, якщо бувала, то дуже мало і не можу сказати, але говорю за Німеччину. Оплата квартири дуже висока. Пані Людмила, перерву вас. Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте? Яка у вас пенсія? На вашу думку, що має зробити Україна як держава, аби люди не виїжджали за кордон на заробітки? Або поверталися. Коротко, тезово. Про своїх громадян. Найперше треба, щоб кожна країна, і в тому числі Україна, дбала про своїх громадян. Щоб вони з першого дня, як вони влаштовуються на роботу, по-перше, треба розбудувати так, що, чому в Україні немає робочих місць. Люди тому виїжджають, вони не мають де працювати. Наскільки мені відомо, то всі підприємства, які були в часи Радянського Союзу, я дитя радянської доби, і знаю, що в нас, я сама з Волині, знаю, що в Луцьку багато підприємств також закриті, зачинені, і люди не мають де працювати. Звичайно, де вони можуть заробити, як не за кордоном. Але за кордоном, повірте, що... Повертаючись до вашого власного досвіду, пані Людмило, все ж таки, яку зарплату отримували, якщо це не секрет і не комерційна таємниця, яка у вас зараз пенсія? Для порівняння. Ну, по-перше, пенсія, я скажу так, щоб вирахувати мою зарплату, ви вирахуєте самі. Я не... В Німеччині є така тенденція, що не розголошувати. Так? І я цього дотримуюся. Це не є секретом, але я просто хочу сказати, що людина, яка працює з першого дня, вона зразу платить у пенсійний фонд. Вираховують з її зарплати... Приватний 16... чи державний? 16%. Тобто 9% платить, 9,3% платить роботодавець і 9,3% платить сам працівник в свій пенсійний фонд. Тобто ви знаєте, що є, і оформлюється зразу на роботу по домовленості. Не тільки заяву на роботу запишуть, а складають договір про заробітну плату бруто і нетто, що в них виходить. І до цього, до пенсійного... Пані Людмило, ми вас почули. Належить також... Дякуємо. На жаль, нашим українським пенсіонерам нема чого приховувати, бо всі знають, які мізерні пенсії в Україні. Тут ніякого секрету немає. Будь ласка, коментар влади коротенький. Все ж таки, де обіцяний мільйон робочих місць? А потім 500 тисяч робочих місць. Дякую за можливість відповісти. Ну, власне кажучи, на це питання варто до прем'єр-міністра звернутися, так, за відповіддю. Дозвольте, я прокоментую і дам, ну, свою рефлексію на те, що я почула. Власне кажучи, ну, найголовніша, напевно, проблема, те, що зараз хвилює людей, це те, що так озвучив прем'єр-міністр України. І зараз дуже багато запитань від виборців, в тому числі, що ж буде через 15 років. Я абсолютно можу розділити думку експерта, що ми повинні не лише думати, да, і рахувати, а й конкретні робити кроки в цьому напрямі. Конкретні кроки які? Це так, медицина, освіта, екологія. Ну, позитивною тенденцією є те, що ми бачимо в бюджеті 2021, що все ж таки на ці сфери збільшені видатки. Звичайно, це не є достатній рівень видатків, але в той же час увага держави починає, знову ж таки, бути націлена на такі важливі аспекти. Дуже важливою, на мій погляд, власне, інструментом і тенденцією має стати безпосередньо створення нових робочих місць за рахунок такої здорової політики національного промислового розвитку і протекціонізму. Ми повинні однозначно співпрацювати, і це є дуже гарним результатом, співпраця з нашими західними партнерами, створення умов інвестиційної привабливості, але ми також повинні дійсно дбати про розвиток і допомогу національним виробникам, в першу чергу в промисловому секторі. Тим не менш... І на сьогоднішній день, за рахунок того, що є ідея і створення міністерства, яке буде регулювати ці питання, і певні напрями, знову ж таки, дії уряду, звичайно, хотілося б, щоб їх було більше, але є певна тенденція,
дозволяють говорити про те, що ми розуміємо необхідність розвитку промислового сектору. Тим не менше, у нас зараз безробіття, яке зростає кожного місяця і немає... На жаль, безробіття в цій ситуації, яка склалася в нашій країні і у всіх країнах світу, зараз тенденція безробіття і ті темпи безробіття, вони є однозначно непересічними. Але це не є виправданням, і ми точно повинні думати над тим, що робити далі. І ряд проєктів, ініціатив свідчить про те, що ми робимо. Потім Тарас Козак. Так, ваша думка. Козак. Ну, знаєте, це рівень відповідальності найвищих керівників держави. Третя особа, прем'єр-міністр, робить таку офіційну заяву, і це, до речі, не вперше. Те, що ви казали, в травні пообіцяв 500 тисяч робочих місць. Тепер він розповідає про 10-15 років, що не буде чим платити пенсію. Монобільшість наняла його на роботу. То, може, оцей закон про так звані няні, може, ще треба няні таким прем'єр-міністрам, щоб вони не робили такі дурні заяви. І тепер, по суті, пенсійне забезпечення. Те, що слід наводити в цьому питанні лад, ніхто не суперечить. Наш комітет соціальної політики також розглядає декілька проєктів закону щодо другого рівня пенсійного забезпечення. Але вибачте мені, давайте створимо нормальну базу податкову, про яку тут казали. Давайте будемо створювати, щоб розвитку нашого національного виробництва і про тих людей, які сьогодні 14 мільярдів сплачують за кордону, утримуючи українські родини. Нині держава має створити орган, який буде їх захищати, і не називати їх заробітчанами. А це трудові мігранти, українці, які не від хорошого життя туди поїхали. Скільки їх повернулося? Під час ковіду ці люди повернулися, сюди їм дали 3 доби на кордоні, вони терпіли приниження, а потім просто їх, вибачте, знову звідси виперли. Через те держава не має плану дій. І ми вимагаємо, ми як опозиція, як фракція «Батьківщина», готова до конструктивної роботи. Наші законопроекти навіть не проходять комітет соціальної політики. Чому? Тому що нема, мабуть, політичної волі. Це безвідповідальна заява. А тезово? Що ви пропонуєте тезово? Ну, не приходять. Що ви пропонуєте? Яке рішення у вашої фракції, перше, вашої політичної сили? Ми пропонуємо знизити податкове навантаження на роботодавців, на малий і середній бізнес, щоб таким чином вивести їх з тіні. Бо навіть підняття мінімальної зарплати все-таки лягає найбільше навантаження на них. Друге, ми вважаємо, що слід вводити другий рівень пенсійного забезпечення, але, шановні, держава має поставити запобіжники, щоб ці створені пенсійні фонди не розпадалися, бо, до речі, приклади є і в Європі, в Великій Британії, коли був пенсійний фонд ліквідований і держава не гарантувала. Наступна річ. Ми маємо чітко сказати людям, що цей мінімум гарантує держава. Але мінімум не такий, як зараз, коли прожитковий фіксується на 2400 до кінця наступного року, а мінімальна пенсія – на 1700 з копійками. Ми заморожуємо бідність України. Нас мало часу. Дякуємо за ваш рецепт. По черзі, Ніна Южаніна, будь ласка. От ваш рецепт. Тож, якими мають бути податки, щоб і пенсійний фонд наповнювався, і бізнес не страждав? Щоб ми зараз розібрали декілька моментів і зробили висновки, і потім змогли би рухатися далі. Якщо в нас 18 мільйонів працездатного населення, тільки 13,2, які є застрахованими особами, ми говоримо, де 5 мільйонів, які не є застрахованими і не платять зовсім навіть мінімальних внесків. За звітом пенсійного фонду за 2019 рік, вони оцінюють, що десь 3,5 мільйони громадян України це якраз працюють без оформлення трудових відносин. А 1,5 мільйона – це, можливо, ті люди, які не працюють в Україні, і ми про це тільки що ви багато говорили. Але зараз я хотіла би, щоб і уряд, і ми сконцентрувалися. Нам потрібно все зробити, щоб 3,5 мільйони людей почали платити податки. За вашою оцінкою, це якраз більше 40%, 45% – це людей, які працюють в аграрній галузі. Тож давайте рухатися, давайте давати їм норми, інструменти, заохочувати їх, виходити в білу, для того, щоб вони почали виплачувати внески на своє майбутнє. Що стосується про заяву Шмигаля. Слухайте, це все рівно, що він сказав. Не платіть нічого, бо ви нічого не отримаєте. Тому цю історію треба забути. І я не погоджуюсь, що другий рівень нам дозволить вийти з цієї ситуації. Не дозволить. Це має бути багаторівнева, трьох, чотирьох рівень.
трирівнева система. Як це працюють, про Німеччину тільки що говорили, а ви знаєте, що у них солідарна система така, як у нас, це забезпечення мінімального розміру пенсії. А потім все пішло наростати. Але солідарна система – це принцип забезпечення найменших виплат пенсіонерам. Все решта залежить від того, як побудує держава всі наступні програми для того, щоб пенсіонер міг себе забезпечити. Бо в пенсійній системі це і частина страхової медицини. Так, як це в Ізраїлі, в Німеччині працює ця система. Тому в нас пенсійний фонд, він має стати таким мега-органом, який запропонує насправді багато кроків для вирішення цієї проблеми. І про це ми мали би зараз з вами говорити. Як і коли ми почнемо впроваджувати. І останнє, що хотіла би сказати. Насправді зараз треба сказати, що той накопичувальна система, яка дозволяє назбирати людям на пенсію певну суму коштів, може спрацювати, якщо людина буде 40 років перераховувати в пенсійний фонд не менше 10% від доходів, які вона отримує. Тому треба сказати, що молоді люди мають шанс і про це озвучити в усіх проєктах, які будуть напрацьовувати. А ті, які старші, стільки-то років, можуть розраховувати ось на це, або ми вам даємо додатково добровільне накопичувальні фонди, які матимуть гарантії від держави. І гарантії від держави також можуть бути. Казахстан, наприклад, він дає гарантію держави, що пенсійні фонди мають збільшувати накопичення на індекс інфляції. Мінімально. Це гарантує держава. Зрозуміло. Ви знаєте, інструментів дуже багато. Нам просто треба говорити концептуальні речі і рухатися для того, щоб почати цю великий шлях, який ми зможемо за декілька років, можливо, десятки років пройти. Дякуємо. Пане Тарасе, зараз ви, Микола Скорик. Знаєте, ми зараз можемо довго сперечатися, але в світі вже давно придумано все. Не треба черговий український велосипед. Питанням в світі пенсійної системи займається Світовий банк. Вже з початку 2000-х років він рекомендує для всіх країн, і передові країни вже всі це запровадили, Україна постійно відкладає. З 2003 року, коли був ухвалений закон про державне пенсійне забезпечення і про підхід до трьохрівневої системи, Світовий банк пропонує п'ятирівневу систему. Дуже коротко, з чого вона складається? Нульовий чи базовий рівень. Всі громадяни певної країни отримують дуже-дуже малесеньку пенсію. Малесеньку – це на рівні приблизно 1500 гривень. Далі, солідарна система. Та, що в Україні є, вона крива, вона несправедлива, вона нечесна. У нас є ті ж судді, які отримують ще якісь особливі і так далі. Далі, основний рівень, другий накопичувальний. У нас він відкладається десятиліттями. Чому? Тому що він запрацює через 20 років. А у нас, на жаль, в Верховній Раді сидять не державники, а політики, які думають тільки про вибори, як би лишитися при годівниці. Треба думати про наступні покоління. Це невигідно, тому що якщо ми сьогодні запровадимо цю систему, як говорилося, тільки через 15-20 років вона дасть позитив для людей. Весь цей час вона буде таким болючою достатньо. Третій – добровільний накопичувальний рівень. Він сьогодні є, він не стимулюється, немає ніяких стимулів. Відкладати добровільно на пенсію – це буде дурним сьогодні, вибачте. Бо відкладаєш кудись, гроші можуть зникнути. Тому що люди не довіряють державі. І останнє, це п'ятий рівень, це так званий нефінансовий рівень. Це те, якщо людина вже накопичила ці кошти, щоб вона могла на пенсії їх використати. Це теж у нас мало що робиться. Це будинки для стареньких людей, це якісь пільги для перевозів. Зрозуміло, дякую. Все придумано, тільки давайте запроваджувати. Дуже мало часу, пан Скорик. Микола Скорик. Я не буду ще жонглірувати цифрами пенсії в Україні і в Германії. От кілька цифр, просто, щоб понять, наскільки все іскривлено. Перше, ми почали з демографії. З 2014 року у нас рождаємость упала на 40%. Які б ми тут не вистраювали графіки, у нас таким темпом буде сокращатися населення, ніяк ми цю ситуацію не вирівняємо. Второе, розкази про те, що це все об'єктивні речі. У нас дефіцит пенсійного фонду в 2014 році був 15 мільярдів гривень, зараз він 180. Навіть якщо в пересчеті на курс, це говорить о том, о непрофесіональній діяльності всі останні роки. Якщо ви говорите о негосударственному пенсійному забезпеченні, я питався цим питанням займатися ще більше 15 років назад. І ви совершенно правильно говорите, цим питанням тоді не займалися. Но ключевой вопрос – это куда вкладывать деньги. В негосударственном пенсионном обеспечении предусматривается вложение очень диверсифицированное. Во что вы будете вкладывать? В ВВДП? В депозиты банков? Нет, у нас нету фондового рынка, у нас нету корпоративных ценных бумаг, которые являются прибыльными и так далее.
Це тема на сьогоднішній день абсолютно... Я інвестбанкір, я займаюся цим питанням 20 років. Немає пропозиції, фінансових інструментів, тому що немає грошей. Ви розумієте, на ринку немає грошей, немає інструментів. Я говорю, ви совершенно правильно говорите, це тема, яка должна сработати, но вона должна бути построена система, когда эти деньги бы не потерялись, а когда бы они прирастали. А на сегодняшний день это все будет вылито в непонятно куда. Мало того, еще попытаются заставить платить людей. Государство должно в этой ситуации платить. Поэтому единственным выходом, я считаю, в этой ситуации является сокращение безработицы, возвращение... Если говорить о заробичанах, наша должна быть главная тенденция возвратить этих людей сюда, для того, чтобы они здесь платили налоги, не пересылали сюда, не поддерживали нам платежный баланс. И слава, спасибо им и за это. А действительно, чтобы они платили налоги и обеспечивали себе будущие пенсии. Мы должны восстановить промышленность, потому что одним сельским хозяйством, как бы мы их там не нагружали. А для того, чтобы восстановить промышленность, у нее должны быть рынки. Для того, чтобы восстановить рынки, они должны быть традиционные рынки. А когда нам только мы попытались принять закон о локализации, який почався, я прошу прощення, за одеське вираження кіпіш зі сторони Європи, коли нам нічого не можна зробити. Леся Заборона, 30 секунд, дуже коротко. Ярослав Москаленко, далі. Ви знаєте, власне, хотілося б поговорити дуже коротко, що чекає пенсіонерів у наступному році, тому що нас слухають багато глядачів, яких турбує безпосередньо найкоротше питання і термін. Зокрема, передбачена, я думаю, пан Капінос підтримує мене, індексація пенсії в наступному році, яка однозначно не є достатньою, але тим не менш закладено урядом з травня. Особисто я і колеги з комітету внесли поправку для того, щоб ця індексація вже відбулася з березня місяця. Відповідно, люди можуть розраховувати на підвищення на 11%. Власне, пенсійного забезпечення. Шановні друзі, якщо послухати нашу дискусію, ми всі говоримо про те, яку вибрати систему чи форму наповнення пенсійного фонду. Ніхто сьогодні не сказав про об'єм пенсії мінімальної, яку сьогодні люди отримують. 1712 гривень. Це при тому, що мінімальний прожитковий кошик 1782 гривні для здорового способу життя людини. І я підтримую своїх колег, які сказали, що ми сьогодні повинні в червону книгу занести український бізнес. І, Таня, я не погоджуюсь, що сьогодні треба виводити бізнес з тіні. З тіні треба виводити монополістів, у яких сьогодні є маржа, вони уходять в тінь, витягують житковий мінімум на рівні 3 тисяч. А сьогодні чесний бізнес не має маржі, вони виживають. Тому ми повинні... А хто нам сьогодні не дає опустити податки і опустити відсоткову ставку в банках на сьогоднішній день? Хто не дає? Щоб бізнесу дати можливість розвиватися. Не дає Міжнародний валютний фонд. Неправда. Зараз уже все по-іншому виглядає в роботі з Міжнародним валютним фондом. Михайло Цимбалюк, будь ласка. Нам дуже важливо, щоб держава зберегла повноцінне функціонування пенсійного фонду. Сьогоднішня система. Це перше. І друге, ми вимагаємо, щоб був переглянутий мінімальний прожитковий рівень. Не може пенсія бути 1700 з копійками, а прожитковий мінімум зафіксований на грудень, пропонується Кабміном наступного року, 2490. Як прожити пенсіонерам? До речі, у 2009 році було прирівняно мінімальна пенсія до мінімального прожиткового рівня. Чому не підняти? От ми це ставимо, і ми внесли правки. Дякуємо всім за дискусію. Дякуємо, час вичерпано не можемо, тому що зараз далі реклама. Так. Ми дякуємо нашим гостям нашої студії, народним депутатам, експертам та всім глядачам, які дивилися нас, підтримували своїми голосами. До зустрічі в цій студії рівно за тиждень, у наступній п'ятниці о 20:55. Пролунало дуже багато слушних порад. Сподіваємось, Кабмін їх дослухається. Побачимось рівно за тиждень.